Цього року посіяв соняшник на 100 гектарах. Планує сіяти у зимі пшеницю та ячмінь. Фермер Віталій Маринченко з села Біла Криниця Миколаївського району розповів кореспондентам Суспільного про те, як постраждали від бойових дій його господарство і село, та про плани. До повномасштабної війни, каже Віталій, у нього було троє офіційно зареєстрованих працівників. Зараз допомагають друзі та односельці. Один з них – Іван Сосунович. Він розповідає, як воно – працювати на полях, що не розміновані. Є такі поля, що їх, якби то хтось взяв, перекопав його повністю. Яма на ямі. Ракета на ракеті, яма на ямі. Об'їжджаємо його, обпахується, обдісковується. Ну, сіємо потрошки. Ну, звісно, є такі поля там до цього, що ми відказалися їхати туди, побоялися. Люди воно до сих пор підриваються на цих полях. У Віталія Маринченка в обробітку 550 гектарів ріллі. До повномасштабного російського вторгнення вирощував пшеницю, ячмінь і соняшник. Говорить, 24 лютого 2022 року бачив ракети, що летіли на Херсон та Миколаїв. За кілька днів російські солдати окопалися біля села, а у березні почали заходити у село перевіряти документи. 25 березня вивіз сім'ю на захід України. Має дві дочки. То я в машину і виїхав. Виїхав, мав виїжджати на якісь 3-4 дні, ну, затримався ще на пару днів. І вже потім мені позвонили, сказали, що можеш не їхати. Якщо хочеш в підвалі сидіти, то приїжджай. Повернувся до Білої Криниці у жовтні та побачив результати бойових дій. У селі, каже Віталій, не залишилося жодного цілого будинку. В його господарстві теж майже нічого не вціліло. Техніку розбили, склад розбили, все розбили. Ціло нічого. Один з чотирьох одиниць тракторів залишився тільки один. Воно 70 тонн зерна лежить. Гнило. 28 соняшника воно згоріло там в складі. Це ж малися весною податки ПДФО платиться мало. Це ж зерно лежало на податки. Тепер чим платить? Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.